Незалежність для мене – це відповідальність. Це велика відповідальність і втримати цю незалежність, і це велика відповідальність кожної людини за свою незалежність. Якесь дуже актуальне для мене слово останнім часом стало. Скільки людей сьогодні вперше в театрі? Я би не ототожнювала слово «незалежність» зі словом «свобода». Незалежність – це, мабуть, як якість характеру, риса. Суспільство, ось ця паростки незалежності в них і можливість казати вголос про те, що вони думають, і відстоювати, воно готове. Але система весь час намагається, стара система, якось проникнути і повпливати. Коли вона намагається впливати на мистецтво, ну, блін, це якось дико. Ми назвали зараз цю течію, яка відбувається, цей бум театральний, бум незалежного театру. Але насправді це тільки красиве слово. Це дуже важко. В контексті театру це непомітний для держави, не включений в загальну культурну екосистему. Ніким не підтриманий, волоцюжний, якось так. У нас є вистави, де ми стібемо міністра культури, де ми висловлюємо своє незадоволення роботою тих чи інших органів, де ми можемо говорити про корупцію, про націоналістів, про будь-що абсолютно відкрито. Це можливість говорити про те, що для тебе важливо, ділитися своїми думками за допомогою театральних інструментів, але так швидко, як ти цього хочеш. Є такі речі, про які люди між собою не розмовляють. Навіть на кухні вдома не розмовляють. А тут вони приходять в театр провести вечірній час і з ними говорять про, ну, ось, про них, про важливе. Типу, чуваки, ви можете поговорити між собою так само вдома, обсудити там ті проблеми, які у вас є, чи поговорити про країну. Просто інколи люди не розуміють, що є досить прості шляхи, просто можна поговорити. А театр їм дає приклад.